Здавалося б, всього 10 кілометрів від Міжгір'я мало бути тихо і безлюдно. Але ні, сьогодні тут свято проводів вівчарів, проводи алтари, так? І люди зібрались відсвяткувати це. Що ж, побачимо, як вони святкують і що смачне можна тут спробувати. Хвилин за 20 до цього, як ми сюди прийшли, нас змочив дощик, так ми попали, бачите, я трошечки мокрий, волосся, все. Але навіть така річ не зіпсувала мого настрою, адже ці запахи і це відчуття гір, вони неймовірні. Це дійсно позаду мене, але знайшлось досить багато людей, які так собі окремо відпочивають. Напевно, у них там цікавіше і, як мінімум, спокійніше. На таких подіях завжди не обійтись без дитячих атракціонів, без чіпсів по-домашньому. До речі, покажу вам їх. Яку ціну? 25-30. 25. А нам за 15 віддасте? Звісно. Чудово. Зараз, секундочку. Приємно, дякую вам. Дякую, гарно. А ви часто так по фестивалям таким? Кожен раз. А тільки тут чи ще в інших місцях? В інших. Берегово, Мукачево, Міжгір'я, Іршала, Виноградово, Кут. Своєрідний, насправді, смак такий. Вдома виходить воно трошки по-іншому, але смачно. Де вам найбільше подобається? В місті чи все ж таки на природі такі от фестивалі? Чому? Воздух гарний. Обстановка гарна. Оце отак от ви кожну картоплину робите? Так. І багато мішків інколи виходить свої приходиться носити? Мішок. Можна придбати і для дитини якусь кульку, так, щоб вона їй було веселіше, і інші речі, які в побуті, щоб дитина могла погратись. Так що тут кожен для себе знайде, що тільки хоче. Від прикрас, так, до кулінарії. Наразі ці проводи вівчарів, так, отар на полонину, звичайний гастрономічний фестиваль із багатьма різними родзинками, які присутні, так, у нас в області, коли ходити на таких дійствах. І найбільше, що їх об'єднує, це відсутність смітника, куди б можна було викинути сміття. Я розумію, що тут полонина, гори, і не так легко це все організувати, ну, але ж коли люди роблять, то хотілося б вже, щоб і цей момент враховували якнайкраще. Добрий день. Добрий день. Що питаєте? То ви з Мукачева? Завидував Мукачевський район. Завидував Мукачевський район. Бачите, я з Ужгорода. Приїхав на Міжгірщину, так, на Синеверський перевал, щоб куштувати мукачевське вино. Яке нам порадите? Наприклад, чорний принц. Чорний принц? Так, тут йде з трьох сортів винограду. Каберне, мерло і дамський пальчик. Тобто купажується вона. У кожного по-різно. Як вона назва, багато зустрічаєте, у кожного виноробаний смак різний. Як давно ви цим займаєтесь? Виноробством? Батьки займаються. Ми вже, як кажуть, підтримує більш щось. Своє, як кажуть, довод, ну, підключаємося, як кажуть. Від діда, від отак, батьки передаємо. Вигідно насправді сьогодні? Сьогодні, ну,
Я знаю, я кожен рік стараємося так більш підтримувати. Ну ви більше їздите по фестивалям чи все ж таки продаєте її з дому? Більше з фестивалів. Йдемо далі шукати, що ще смачного тут є і, може, і цікавого. Тут, якщо по цій дорозі, тобто можна все придбати, можна щось купити, так, то трохи пройтись, і тут вже концертна програма, тут вже стадіон такий своєрідний, амфітеатр. Ну, а поки ми слухали виступи дівчат, хлопців, тобто тут горіла ватра. Вона вже, як я до неї дійшов, вона вже згоріла насправді. А хлопці можуть позмагатися, як ми бачимо, в силові вправи, підтягування зараз. Це вже, не знаю, який десяток він підтягується. Ну, втомлений, це видно, що втомлений. От так, кожному своє. А ми йдемо далі шукати, що тут є ще цікавого. О, за цим сюди насправді ходять дуже багато. Добрий день, чиє це? Ваше? Ну. No. Скажіть нам, що є у вас найсмачніше? Все смачне. Все смачне? Ну давайте попробуємо чуть-чуть. Трошки. Смачно? Спробуйте. Гурда. Гурда. А є якась особливість? Тобто тут багато хто продає, а от ви щось додаєте, якісь інгредієнти особливі? Ні, все натурально. Ну що ж, ми йдемо далі спробувати, дійсно, чи у вас смачніше, чи в когось іншого. Гарно вам дякую. Такі великі насправді, але ну, з них обрізати, якщо чесно, мені не хочеться. От я до цієї пані підійду, тут якраз люди вибирають. Добрий день, а ви собі яку берете? Собі сир такий беремо. Ви сир собі берете? На 60 гривень. Гурду дайте на півки. Півки. А ви перепробували перед цим? Так. І який вам найбільше сподобався? Це що, дирка. Дирочка. Чому? Тому він настоящий. Ну, настоящий? Чуєте, що кажуть, що це настоящі, а інші не справжні? Справжні, звісно. Усі, у нас тут всі справжні. Всі справжні. Я? А дайте мені зараз ви відріжете і трішечки, щоб я спробував, щоб я міг зрозуміти, чому ж ви зупинились на цьому виборі. Добре. Він звідси родом, але виїхав ще в 78-му році. 73-му. В 73-му? А куди ви виїхали? Беривщина. Там нема такого. І ми кожен рік приїжджаємо сюди. І вибираєте собі щось свого дитинства. А в дитинстві були такі ж самі смаки? Такий самий. Такий самий смак. Ну дайте ж тоді вже і нам спробувати трішечки буквально. Це урбочку. Так, ви багато, ви дуже багато нам, певно, на мене і на оператора. Так, я бачу порівну. А це сир. Беріть, попробуйте сира. Зараз, знаєте, потрібно насолодитись насправді. Але воно справді смачно. Смачно, смачно. То дуже. Тобто натуральний. То натуральний продукт. Ну що ж, я вам гарно дякую. Я бажаю, аби побільше покупців у вас залишались. Дякую, і добре, збагачували нашого виробника. Добре, дякую. Добрий день. Thank you.
Якщо я правильно зрозумів, то тут кожне село, селище, об'єднана територіальна громада влаштували для себе такий стіл, і люди, які приїхали сюди з територіальних громад, вони можуть спокійно тут посмакувати, перекусити, поїсти, що саме головне, і далі продовжувати святкувати. Ой, яка красота! Привіт! Я щойно їв, можна сказати, продукт з вашого молочка. Дякую вам велике. Чоловіки, добрий день, смачного вам. Дякую. Хто з вас вівчар? Є тут такі? Є, є. А можна з вами поспілкуватись? Так, ти вівчар. Добрий день. Добрий день. А ви їх знаєте? Якби їх не знав, так і би їх не пригнав. А познайомити нас з ними? Ще раз, ми вже підійшли, ми вже постояли з ними, поговорили, але розкажіть нам щось про них. Що вам розказати? Гонорові. Ні, що вам розказати? Так чесно. Чесно, кажу вам, як є, розкажіть нам, а чи любите їх? Якби він їх не любив, їм 60 годів, з ними б не був. Не були б? Ні. Скількох років ходите? 114. Все, ми вам гарно дякуємо, щасливо. Тобі теж. І з Богом. Ось такий цікавий чоловік насправді зі своєю життєвою історією, який 60 років ходить і випасає вівць. Це явно нелегка справа насправді, тому що зараз тут так багато людей, все є чим поїсти і інше. А так, полонина – нікого. Вівці, вовки та ведмідь. Але, аби оцінити справжню красу, потрібно, напевно, підняти ще вище. І взагалі б, може б, на якусь вершину. Але це вже, як кажуть в одній відомій програмі, зовсім інша історія, так?